Адвокати хмельницького підприємця не полишають спроб звільнити свого підопічного з-під варти. Нова захисниця Дьяченка Оксана Каденко, як і її попередники, вважає докази у справі необґрунтованими, а ще акцентує на погіршенні стану здоров'я свого підзахисного. З моменту обрання Дьяченка Валерія Гарічу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою істотно змінилися ті обставини, які зумовлювали прийняття судом такого рішення. Зокрема, це стосується і тих доказів, які здобуті досудовим розслідуванням, і також це стосується істотним погіршенням стану його здоров'я. Сам же Валерій Дьяченко, як і на всіх попередніх судових засіданнях, своєї вини не визнає, а всі докази вважає фантазією слідчих. Наприклад, що я вимагав у нього гроші. Наприклад, що 8 чоловік били черенками від лопатки в голові. Наприклад, що за ним сидять, там, не знаю, хто, Джеймс Бонд. Вони зрозуміли, що вони мене в тюрмі не зламають, не при обставинах. Вот. І тепер вони не стільки обвиняють мене, скільки от це от, неся от цей бред весь, вони захищають себе. Тому що якщо я не виновен, то виновні клінічні і от ці от, представники слідчих органів. Цього разу справу Валерія Дьяченка розглядала уже інший суддя міськрайонного суду Світлана Бурка. Однак і вона тримання під вартою на домашній арешт не змінила. Задоволені клопотання захисника відновлення Олени Вікторівни, Тереза Дьяченка, Валерія Гайовича, присніга останньому в рамках кримінального провадження номер 15-16-04-09-00-46-13 запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт відмовлено. Швидше за все, адвокат затриманого підприємця таке рішення знову буде оскаржувати в апеляційній інстанції. До слова, якщо вину Дьяченка таки доведуть, він може сісти за ґрати на строк від 3 до 7 років. Надія Драганчук, Михайло Гаврук для інформаційного випуску.